клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас, друзі! У тій чорній смузі, у горі й руїнах, в яких живе країна, мусимо шукати сили, щоб нас з багном не замісили. Випробувань щодня багато, тому тим, хто на погоду звик нарікати, пора зрозуміти – це не найбільша з бід. І холод чи спека, мороз чи сніг – головне, щоб спокій був у душі. Доброго дня, мене звати Віка. За прогнозами синоптиків, 27 січня на Тернопільщині буде хмарно, без істотних опадів. Туман місцями оживить, на дорогах ожеледиться. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу. Вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла. Передаю привіт всім вчителям 5-ї школи. Передаю всім привіт усім з 5-ї школи та своїм родичам. Хмарно буде 27 січня і в Тернополі. Без істотних опадів. Туман ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів до 5 градусів морозу. Вдень від 1 градусу морозу до 1 градуса тепла. Якою б не була погода, до всього вчимося звикати з роду. Мене й зима, весна прийде до хати, от тільки чого нам від неї чекати? Я дуже хочу, щоб збережених життів і мирного неба. Більше, як виявилось, нічого й не треба. До наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.